В Україні вперше впроваджують заборону на вилов щуки. З 15 лютого по 31 березня починають діяти нові правила любительського та спортивного рибальства, які включають нові обмеження. За незаконну ловлю риби передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Штраф за одну виловлену особину становить 3468 гривень. Нагадаємо, наразі в області також діє заборона на вилов риби на зимувальних ямах, яких на Кіровоградщині 28. Щука – це такий вид риби. Їй потрібно нариститися при температурі нижчою, ніж для інших видів риб 3-5 градусів. І зараз цей період є найоптимальнішим. От зараз вирішили збільшити популяцію цього виду риб і тому ввели таку заборону.